З Божою поміччю, як каже отець Олександр, 13 років тому була створена футбольна школа «Синай». Перша команда була зібрана з хлопців, які проходили катехізацію в його церкві, а далі до школи долучалися інші бажаючі. І вже давно перші учні школи перейшли до вищої ліги, та Олександр не покинув занять тренером. З його слів, головне не призові місця в результаті тренувань, а єдність, що досягається під час них. Я скажу лише одним словом. Тут сім'я. І я це можу говорити із певним задоволенням, з певною гордістю. Це дійсно зібрався батьківський колектив таких людей, які саме... Діти йдуть додому. Діти йдуть додому, і це не тільки мої слова. Діти знають, що їх тут люблять, їх тут чекають. Так, тут желізна дисципліна, часом така армійська дисципліна. Але батьки тим задоволені, тому що це дисциплінує дітей. Діти стають менш розбаловані, більше сконцентровані стають, більш уважніші стають. Я думаю, батьки дуже задоволені. Діти охоче відвідують спортивний майданчик. Посилено тренуються тричі на тиждень. Намагаються не пропускати жодного тренування. Займаються як і загальними розвиваючими вправами, так і самим футболом. Акцент, особливо це стосується дітей меншої вікової групи, це діти, яким по 7-5 років. Тут йде мова про спортивну підготовку дитини в першу чергу. Тобто це розвиток моторики і координації. В цьому ранньому віці ми намагаємося максимально використати цей час розвитку дитини і добре розвинути в ній моторику і координацію, щоб потім вже на цій основі будувати подальшу футбольну підготовку дитини. Ми кожен день приходимо на тренування, розминаємося, деколи граємо в квадрат, пасуємося, бавимо футбол. Потягаємося на турніках, качаємо прес. Мені дуже подобається. Дітки вже 9-10 року народження. Тут вже робиться, крім тої продовження розвитку моторики і координації, але 70-80% часу тренування – це є технічні навики. Тобто діти працюють над своїми технічними навиками, технічними прийомами, володінням м'ячем, футзал і сприяє цьому, щоб дитина була технічно добре підготовлена. Тримається Синай на плечах лише самого тренера та батьків, що проводять дітей на заняття. Спонсорів у клубу нема, та Олександр не засмучується. Каже, головне, щоб діти були щасливі, а гроші знайдемо. І я дуже особисто задоволений батьками і тою підтримкою, яку я від них відтримую. Тому що кожен знає, що ніхто сюди нічого не вкладує, ні один бізнесмен, ні один підприємець, ні один депутат. Все, що тут є в цій школі, це все набуто батьківським трудом. Це все батьки. Якби не батьки, то я не знаю, де би ми були. Мені тато сказав про цю команду, я пішов у цю команду. Мені все подобає тут грати. Ми на тренуваннях працюємо, качаємо прес, віджимаємося, на турніку робимо, ходимо на турніри. Та, на жаль, тренувати дітей доводиться в польових умовах. Постійного місця перебування у клубу нема. Наразі тренування проходить на базі гуртожитку Мукачівського кооперативного коледжу. Доки нам Бог дасть погоду, буде добра, гарна, тепла погода, доти ми будемо займатися тут, в кооперативному гуртожитку. Вже з настанням холодів ми перейдемо в зал загальноосвітньої школи номер 6 у Подгорянах. Самі розумієте, що зал дуже маленький, але вибирати не доводиться, дітей багато. Це і зараз не всі діти на тренуванні є, плюс група 2012-13, дуже нам буде тісно. Мріємо про той момент, коли зможемо мати свій кусок землі і побудувати свій спортзал. Була б земля, гроші знайдемо. В серпні ФШ «Синай» приймала участь в 7-му міжнародному турнірі з футболу і вже активно готуються до чемпіонату України по футзалу, де збираються займати впевнене перше місце.